А ми переходимо до розмови у студії. Я хочу представити вам чергову порцію наших гостей. Це Володимир Фесенко, політичний експерт, Тарас Качка, експерт з міжнародних відносин, та Анна Маляр, одна з найвідоміших юристок України. Пане Тарасе, давайте почнемо з вас, як з експерта-міжнародника. Ну, щойно ми ж говорили про те, як українці в світі голосують. Як ви вважаєте, як наші західні партнери відреагують на нову Верховну Раду? Наскільки плідною буде співпраця з ЄС та США після переформатування влади? На це є три відповіді. Перше – це те, що в нас є демократичні вибори, це всіма привітається. Рівень, власне, такої конкурентності, конкуренції на виборах – це надзвичайна, скажімо так, перемога і еволюція України. Хто там може там вітати чи не вітати, але з точки зору демократичності однозначно буде позитивне сприйняття. Плюс до цього докладається досить позитивне сприйняття президента України Зеленського за останні 2 місяці після його візитів. Це перша річ. Друга річ – це те, що для багатьох західних партнерів ключовим будуть наступний рік, коли в нас є пікові питання щодо там трансформації зовнішнього боргу чи виплати боргу зовнішнього боргу, що потребуватиме низки реформ. Відповідно, їх цікавить дієвий парламент, який матиме дієву коаліцію чи дієву більшість нинішніх, зараз треба говорити. Але, по-третє, є дуже специфічна річ, тому що насправді в нас дуже сильно помінялася група тих депутатів, які класично займаються міжнародкою. І я думаю, що в нас там пройшло кілька досить яскравих особистостей, там в позитивному чи негативному значенні, але таких більше резонерів. І тому з точки зору якихось міжнародних заяв, я думаю, що ця Верховна Рада ще буде так відгазовуватись, перш ніж набере нормального голосу. До речі, зовнішньою політикою при попередній владі більше займалася все ж таки Банкова. Тут Верховна Рада мала дуже мало впливу. Була дуже потужна, в нас була дуже потужна парламентська дипломатія. Ми всі з вами брали участь в дискусіях щодо ПАРЄ. Це фактично була заслуга, власне, парламентської делегації. Цей рівень дискусії в парламентській асамблеї Ради Європи – це, можливо, найбільш відомий приклад. Тому я говорю більше про ту, власне, парламентську демократію, яку буду, дипломатію, про яку будуть, власне, над якою будуть працювати депутати нового скликання. Тут будуть, можливо, певні такі або вибрики, або спроби грати, хто крутіший, хто не крутіший, тому що в нас є щонайменше одна партія, яка ставить міжнародну політику наріжним елементом. Це Європейська солідарність, який, власне, цей блок є одним з ключових їх козир. Та. І тому я думаю, що тут буде багато внутрішньопарламентських дебатів з приводу міжнародної політики. Але і далі, безумовно, президент лишатиметься головним центром вироблення міжнародної Пане політики. Пане Володимире, а що з МВФ? Коли буде ясність щодо нової програми? Вже після нового прем'єра? Да, я думаю, що відразу після формування нового уряду, ну, процедура проста, спочатку прем'єр, і думаю, що на прем'єра призначить нова Верховна Рада, якщо не в перший день своєї роботи, то в другий, да. І після його подання складу Кабміну буде призначений Кабмін. Ну, і переговори відновляться. Процедура то проста, да. З обрання прем'єра. От наскільки тривалою вона буде? Я не очікую ніякої коаліціади, прем'єріади. Я поясню чому. От судячи по тих результатах виборів, які ми знаємо, поки по даних екзітполів, але не буде проблем зі створенням коаліції. Політичне рішення буде вже зараз. Ну, от президент Зеленський вже сказав, з ким він хоче створювати коаліцію. У партії його така ж сама позиція. А далі суто технічно. Вони подивляться, от це дуже важливий буде чинник, скільки депутатів отримує «Слуга народу» по одномандатних округах. І це вирішальним чином вплине на ситуацію з формуванням Кабінету міністрів. Так що все буде вирішено в серпні. Це у нас таке відхилення від теми. Ми все ж таки говорили про МВФ. Да. По МВФ, я думаю, що от якраз... Це буде нова програма чи продовження старої? Ні, про які суми може йтися? Ні. Ну, я тут не буду загадувати. Я розумію, що переговори вже відновлені. Поки їх ведуть через Офіс Президента, переговори відновлені, просто передадуть естафетну палицю новому уряду, коли він буде сформований. Пані Анно, чого ви очікуєте від нової Верховної Ради? Я тут хочу заакцентувати на тому, що останнє скликання, те, що вже відходить, да, залишає після себе дуже багато таких питань для дискусії щонайменше. Наприклад, той же закон про педофілів, який, як багато експертів, в тому числі і ви, говорять, що він лише полегшить життя педофілам. Так? Ну, чи ви вірите в те, що він може бути переглянутий? Попередня Верховна Рада залишила дуже багато законодавчого спаму, в тому числі оцей популістський закон
який, по суті, не буде боротися ні з педофілами, ні з чим, а наражає Україну на дуже серйозну міжнародну ізоляцію. І що стосується нового скликання, я мушу всіх зараз оцю ейфорію зняти і розповісти, що насправді у нас явка, скоріше за все, менше 50%. Це означає, що всі цифри, які ми на сьогодні маємо, всі 5 прохідних партій, це ділить, будь ласка, на 2. Тобто це не 40% підтримки там чи 42, а це 20% від загальної кількості виборів. Не 12, а 6. Не 6, а 3. Цікаво, до речі, зауваження. А це означає, що легітимність насправді Верховної Ради нової вкрай низька. Тобто довіра до неї на межі між спокоєм в державі і між готовністю одразу заявити про якісь її хибні кроки. Тому це дуже серйозний виклик для Верховної Ради. І я хочу нагадати нашим глядачам, що з цього року, от з цих виборів, у нас всі, хто навіть не пройшли у Верховну Раду, але набрали 2%, будуть фінансуватися з державного бюджету. І щоб люди зрозуміли, що це за цифри, я одну цифру назву. Якщо ми говоримо про партію Шарія, яка ніяк не проявила свою політичну діяльність, а голова навіть цієї партії висловлював антиукраїнські заклики, між тим мають 3,1 приблизно відсотки, якщо явка буде десь 45-47, то вони матимуть з нашого бюджету 15 мільйонів гривень на свою політичну щорічно діяльність. Це щоб наші виборці... Це щорічно? Це на 5 років. А, на 5 років. Щорічно там буде поділити на 5. Угу. Щоб наші виборці розуміли, що навіть ті, хто не пройшов до Верховної Ради, все одно буде фінансуватися з держбюджету. Ну, це говорить про те, що голос потрібно було віддавати більш виважено, наприклад. Хоча ваші критики вам скажуть, це технологія маніпуляції, що потрібно голосувати лише за сильних. Таким чином сильні притягують до себе. Тут є ще один предмет для маніпуляції. Не пускають нікого до свого кола. Так, але не забувайте, що ті партії, які прохідні, вони разом набрали десь плюс-мінус 80%. Хай виборець собі скаже, куди пішли ті 20% непрохідних. Вони ж пропорційно розділяться між тими, що прийшли. Тобто, як би ви не голосували за непрохідних, ви все одно віддали голос за тих, хто прийшов пропорційно. Ну, якщо говорити ще про тих, хто пройде пропорційно, пане Володимире, ви зараз бачите чітко політичну силу. Ну, я розумію, з одного боку, що ще рано, ще мало у нас даних, мажоритарка повинна підтягнутися, так? Але є хоч якась політична сила, яку можна назвати, що вона має золоту акцію в цьому кармані? Ні. Немає, так? От якщо б не пройшов голос, ну, то це, фактично... Це, напевно, була мрія Батьківщини сьогодні. Так, щоб був тільки такий єдиний партнер для створення коаліції Батьківщина, а враховуючи бажання Юлії Володимировни стати прем'єром і певні програмні розбіжності, була б проблема. От в переговорах це було б дуже непросто для «Слуги народу». Зараз, я думаю, враховуючи те, що... Схоже, що буде дуже високий результат у «Слуги народу» по мажоритарних округах, плюс в принципі, вони можуть скористатися послугою і однієї партії, якщо у третьої буде забагато. А далі захоче «Батьківщина», вона може брати участь. Давайте закінчимо одним бліц-питанням для вас, для всіх. Дуже багато експертів зараз говорять, що це рада перехідна буде. І не дають їй довгого життя, кажуть, там 1,5-2 роки, і потім знову перевибори. Якщо коротко, скільки ви даєте цій раді з огляду на ті вхідні дані, які ми маємо на сьогодні? Пане Тарасе, почнемо. Я думаю, що ця рада повністю відпрацює, тому що за великим рахунком попередні ради так само працювали. Тобто всі наші політичні кризи парламентські, вони були штучні, вони були дуже такі ад-хок, тобто вони неповторювані і унікальні. Ймовірність такої завжди є, тому що в нас відкрита демократія, але якихось системних проблем, які би говорили, що апріорі в нас закладена якась міна під цю Верховну Раду, на щастя, ні, тому що це, власне, кожна партія має свій шанс проявити. Але завжди можуть бути сюрпризи. Але є одне але. Мінімум один рік, тому що не можна цю раду, обрану на позачергових виборах, розпускати протягом одного року. Але, я нагадаю, цю раду ховали, нинішню, яка зараз відходить, ховали декілька раз, але пропрацювали майже 5 років. Майже доскріпіла, майже до свого кінця. Пані Анно. Але величезне питання, як пропрацювала. Майже 3 роки не було коаліції. Тому навіть якщо ця рада витримає 5 років, ще невідомо, що буде з коаліцією. Я думаю, що там будуть несподіванки, тому що люди
дуже хаотично потрапляли і в списки, і по мажоритарці, і будуть сюрпризи. І якщо не буде коаліції, то це буде ситуативне за бюджет голосування, а в усьому іншому Рада не зможе діяти нормально. Ну, можна один чинник просто? Дуже коротко. Від ситуації в найбільшій фракції, в «Слуги народу», все буде залежати від цього. Так, там дуже різношерстна така компанія, збирається все ж таки. Да? Ну, подивимось, як вони швидко зможуть притертися один до одного, наскільки швидко, ну і наскільки плідною буде їхня співпраця. Я дякую вам за цю розмову. Тарас Качка, Володимир Фесенко та Анна Маляр були моїми гостями. Дуже вам вдячний.